Господь з вами. І з Духом. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, тож відразу ж відчинять йому. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, по котрій годині підкрадеться злодій, то не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, котру не сподіваєтеся, прийде Син Людський». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, один український письменник Василь Стус, коли вже його вкотре відправляли в тюрму, написав він вірш, який починається: «По чорних водах човен мій поплив». Охарактеризувати ситуацію, в якій знаходиться Україна на даний час, дуже влучно виражають ці слова, бо дійсно «по чорних водах поплив човен України». А інший український письменник Богдан Ігор Антонич написав дуже гарний вірш про надію, який починається так: «Коли довкола ніч є чорна, життя важке, неначе жорна, а серце з болю мліє, приходиш ти, надія». Чому я розпочав саме від цих двох уривків з історії українських письменників? Щоб показати якусь таку глибину життя і досвіду. Тому що на нашу долю багато чого випало, і не знаємо, що ще випаде. Але як би не було, надія нам товаришує, як досвітня зоря. І навіть коли наш човен поплив по чорних водах, навіть коли наше життя таке важке, як жорна, то приходить надія. Для тих, хто села, чи хто не знає, хто знає, що таке жорна. Жорна – це такі два великі камені, які в млині стоять один на одному, і там є отвір відповідний, туди всипається зерно, і ці камені, вони труть, і зерно перетворюється на муку. То ось життя буває таке, що вкидає нас в такі жорна, і вони перетирають нас на муку, на попіл, можна сказати. Це болючий процес, відповідно, і значить приносить нам дуже багато труднощів і клопоту. Отож, життя наше нелегке, але нам світить надія. Чому я говорю сьогодні про надію? Бо друге читання починається дуже такими гарними словами: «Віра є підставою для речей, яких сподіваємося», тобто яких надіємося, «доказ речей невидимих». Тобто співвідношення віри і надії.
Ось ми, які прийшли сюди до храму, щоб стати у присутності Божій, стаємо з такими найпростішими, базовими почуттями, відчуттями, відрухами по відношенню до Бога – це віра і надія. Забери в нас віру і надію, що з нас залишиться. Отож, віра і надія – це такий мотор, можна сказати, в нашому житті духовному, але не тільки, бо видається, що навіть і в суспільному житті. Так, віра і надія – це така потужна сила, яка дозволяє нам перебороти ті труднощі, які є перед нами. Коли я задумувався в цей час війни і боротьби над цією таємницею віри і надії, які саме утримують людей на плаву, які дозволяють перемогти, боротися і перемогти, то мені прийшло таке досить просте порівняння, трохи з мілітарної термінології, але можна сказати, що віра – це система ППО протиповітряної оборони. Вона дозволяє заздалегідь передбачити усі снаряди, ракети ворога і їх знешкодити. Дійсно, так от давайте задумаємося, от що таке віра? Люди без віри бідні. Ми знаємо, що таке не мати доброї, ефективної системи оборони. Прилітають ракети і нищать найдорогоцінніше, що ти маєш. Отож, коли є система, коли є віра, коли є глибока віра, то це така потужна оборона проти того, щоб знешкодити усі атаки ворога. А що ж таке тоді надія? А надію можемо порівняти до авіації. Пам'ятаєте ще на тих початках, коли багато було, можливо, навіть і петицій, яких не петицій, але закликів в різних засобах масової інформації, в суспільних дебатах, щоб звертатися, по-перше, закрити небо, це оця система ППО, але також дати авіацію, дати ефективні літаки, які б дозволили ще там заздалегідь, ще коли ворог не наблизився навіть до території нашої батьківщини, щоб його зупинити. Отож, бачите, такі трохи, може, не кострубаті приклади, але віра – це як система протиповітряної оборони, а надія – як авіація. Щось, що возносить нас понад тією дійсністю, в якій ми знаходимося. Отож, давайте сьогодні хоча б трішечки присвятимо нашого часу для віри і надії, бо вони можуть врятувати нас від усіх атак диявола і можуть дозволити нам пережити і вознестися над тією дійсністю, в якій ми живемо. Віра – це основа надії, це підстава, так каже послання до євреїв. Віра є підставою для речей, яких сподіваємося, яких надіємося. Віра – це основа. Отож, надія ґрунтується на вірі. Віра – це відрух чи постава людини, яка вміє і хоче побачити дійсність невидимого світу, яку неможливо торкнутися, чи за допомогою емпіричних досліджень, чи якихось засобів торкнутися, посмакувати, почути. Но ця дійсність, вона є набагато більш реальніша від того світу матеріального, речей, в яких ми живемо, в яких ми обертаємося. Дійсно, віра – це щось, що дозволяє нам побачити якусь певну перспективу. От нам здається, що тільки те, що ми бачимо, чого торкаємося, що можемо перевірити експериментальним шляхом, то воно справжнє. А так фактично, так багато речей, вони не перевіряються експериментальним шляхом. Фактично, те найдорогоцінніше, що є в нашому житті – свобода, віра, надія, довіра, прихильність, справедливість, такі цінності духовні, вони експериментальним шляхом, їх важко перевірити, немає якогось такого інструменту чи термометру, який би це перевірив. Отож, віра дозволяє нам, якби, вознестися над цим світом матеріальним,
щоб побачити те, що очима побачити не можна. Це так, як подорож вгору. На початку, коли ми стоїмо біля підніжжя гори, то ми бачимо, що бачимо якісь каміння, якісь дерева, струмок, стежина, бачимо якусь певну перспективу, те, що можемо дослідити. Але ж не все. Коли ми здобуваємо гору, виходимо на вершину, то тоді перед нами відкривається якийсь надзвичайний горизонт, який до цього часу ми не бачили, якого ми не досвідчували. Міста, села, інші гори. Відчуваємо навіть інше повітря. Хто був, підносився на гору, здобував якусь вершину, то знає цей такий гарний досвід, коли ти виходиш на гору, і така маленька людина, ти здобув цю гору і відчуваєш таку насолоду певну, що ти той, хто здобув, бачиш цю перспективу. Отож, так саме віра. Здається, що ми живемо в цьому світі, і він нас пригнічує до землі, ми бачимо тільки те, що допомагають нам побачити очі чи вуха, дослідити. Але коли вірою ми возносимося понад цю дійсність, в якій ми живемо, перед нами відкриваються якісь надзвичайні простори духа. І саме ці простори духа, вони дозволяють нам жити на повну силу. Вони додають нам відваги, сили, терпеливості. Якби в багатьох наших співвітчизників, багатьох наших братів і сестер не було саме такої віри, якоїсь надзвичайної, то вони би не вистояли на лінії фронту. Дуже легко зламати людей, які не мають віри, які не мають довіри. Їх легко знищити. А якщо людина має дійсно справжню віру, вона бачить щось, що побачити не можна, то тоді вона дуже сильна духом. Можна її пригнітити, не знаю, можна знищити фізично, але духом дуже важко знищити. Отож, варто бути віруючою людиною. Віра – це нічого соромного для людини. Навпаки, віра ушляхетнює нас. Віра ушляхетнює розум, вони йдуть в парі. Віра і розум йдуть в парі. І саме вони возносять до вершини людяності і до того, щоб побачити дійсно ту перспективу, яка є перед нами. Це про віру. А надія, вона пов'язана, як та авіація, пов'язана з небом. Оце той якір, закинений поза заслону видимого життя, за який ми тримаємося дуже міцно, і життя, навіть якщо хвилі важкі і кидають нас вліво і вправо, то той якір, який ми закинули в небо, він нас міцно-міцно тримає. І ми не можемо відірватися, якщо хочемо, звичайно, то і тримаємося міцно, то ми не відірвемося, і він нас втримає. Дійсно, що за людина, яка, чи хто така людина, якби вона не мала перед собою перспективи неба. Ви знаєте, що якщо взяти нашу католицьку церкву, вона дуже міцно намагається залучитися до суспільних справ. І, можливо, навіть деякі люди мають якісь певні претензії. Говоріть про духовні речі, чого ж ви так входити в наше подружнє життя, в наше суспільне життя. Що вам до того? Ви собі займайтеся своїми справами. Ви повинні бути від відносин людини з Богом. Але ви знаєте, що саме нас мотивує і змушує до того, щоб ми дуже чітко ставили суспільні питання несправедливості, справедливості, корупції, чесності, віри, суспільних відносин, доброго подружнього життя, вірності подружньої, слухняності дітей, батьків, відносини. От всі ці питання, які для нас є життєво важливими. От саме Царство Небесне, перспектива неба. Бо якщо людина гідна того, щоб бути в небі, то значить, не байдуже, як вона тут проведе своє життя. Значить, вона має неабияку цінність. Це не просто якийсь шматок лайна, з яким ми можемо зробити те, що схочемо. Людина – це неабияка цінність. Моя дружина, чоловік, діти, всі громадяни, співгромадяни. Для того, що людина призначена для неба,
ми відстоюємо її гідність тут на землі і залучаємося, задіємося до того, щоб людина тут добре жила. І ми це на власній шкірі чи на власному хребті відчули, відчуваємо, що там, де немає віри в небо, там, де немає цієї небесної перспективи, ну то таке суспільне життя чи життя тут земне, воно не рахується. Це просто ти його живеш як хочеш і можеш знищити себе і інших. Саме тому надія на Боже Царство, небесна перспектива, вона дозволяє нам потужно залучитися, тому що наша доля є долею небесною, то значить це життя, в якому ми тут ногами стоїмо, на цій землі, на цій конкретній землі, ми маємо його прожити якнайкраще, тому що це є той старт чи підґрунтя до небесного життя. Отож, Царство Небесне – це є велика цінність, це є великий скарб, де є скарб, там і буде серце ваше, говорить теж Євангелія, і сьогодні дуже багато говориться про те, щоб бути готовим, як прийде господар, тобто як прийде Спаситель сюди на землю, щоб нас забрати до небесної перспективи. Отож, бачите, дійсно, ця небесна перспектива, ця надія, вона дозволяє нам потім так з відвагою дивитися в майбутнє, з якоюсь надією. Той, хто має краплинку неба в своєму серці, в своєму житті, він буде це небо будувати тут на землі і відстоювати ті цінності, якими він живе. З такою людиною хочеться жити і хочеться будувати майбутнє. Тому не можна нехтувати в суспільному, скажімо так, житті і в відносинах наших от саме цією такою небесною перспективою. Хто ми без перспективи неба, от скажіть? Чого ми варті, якщо ми не призначені для неба? А так, як призначені для неба, то готовність, що приходить хтось, хто дозволить нам засмакувати дійсно того справжнього, дійсно справжнього життя. Тут на землі ми проходимо випробування нашої надії. Дійсно, надія тут на землі, вона така скрита, нелегко, зрозуміло, тому що ці жорна життя, вони так нас труть, розтирають, і нараз ми тратимо надію, але саме християнство, саме католицька церква також дуже міцно намагається відбудувати, дати, передати, переказати і закликає до такої справжньої надії. Незважаючи на те, що нам важко живеться, що дійсно на долю людей випадає багато різних труднощів і небезпек, але людина може пережити це. Я знаю одну дівчининку, вже святої пам'яті, яка відійшла до Господа, коли вона дуже страждала і коли так була разом з батьками, з родичами і близькими. Вони десь там намагалися її потішити, але якось не знаходили слова потіхи, тому що вона була в такому стані вже, скажімо так, тому вже переднебесному. То виявилося, що вона втішала своїх оточуючих, батьків, братів і сестер, тому що казала, що я не боюся смерті, бо знаю, що воскресне. Дійсно, ми християни, ми віруючі, ми смерті не боїмося, тому що знаємо, що воскреснемо, тому що то наша перспектива. Ну і на закінчення хочу прочитати вам повністю вірш Богдана Ігора Антонича, тому що він називає надію в цьому вірші дочкою Бога. Нехай теж ці слова зміцнять нашу надію, щоб ми побачили, до якого світла, до якої перспективи ми покликані. Нехай надія дозволяє нам перемагати ті труднощі, які ми зустрічаємо в нашому житті. Коли довкола ніч є чорна, життя важке, неначе жорна, а серце з болю мліє, приходиш ти, надія. Приносиш ясний усміх долі, хвороба гоїться поволі, обнова в серці спіє, о, нам світи надіє. Коли розпечені в нас чола, душа отруєна та квола, твій свіжий холод віє, до нас лети, надіє.
Іде на манівці дорога, не бачиш сонця за порога. Зневіра в серці тліє, приходиш ти, надіє, дочко Бога. Амінь.